Олімпу на 30 березня. О 3-й секунді на першу за київським часом стрілки годинників в країні переведуть на годину вперед. Практика зміни зимового та літнього відліку існує з 1981 року. Коли її запроваджували, сподівались на суттєву економію електроенергії, але експерти підрахували – в середньому. Держави зашкоджують лише 7% від звичного споживання. В порівнянні з незручностями ефект не суттєвий. Та ще й медики додають – збій внутрішніх годинників шкодить здоров'ю людей. Тетяна Орлова дослідила, як реагують на зміну часу люди і чотирилапі. Аби перевести наручний годинник на літній час, достатньо кількох секунд. А от змістити стрілку вперед на головному годиннику міста не так-то просто. Його механізм – це набір шестерень, пружин та коліщат. Цією механікою вже кілька років, як керує комп'ютер. Тому просто перевести стрілки годинника не вийде. Їх доведеться прискорювати. Якщо там звичайний облік, за одну хвилину у нього починається одна хвилина, то коли він переводиться годинник, годинникова стрілка наперед, там йде, будемо так казати, трошки швидше, пришвидшується. Там, наприклад, за одну хвилину він відраховує 5, і таким чином нас доганяє той час, який був, який мав бути. Чи навпаки, приторможується. Спеціальна комп'ютерна програма два рази на рік змінює час на 4 циферблатах одночасно. Для непередбачуваних випадків – своя система. Для цього є у нас спеціальний прилад, є у нас тут дві кнопочки зі знаком мінус і знаком плюс, які дають можливості або добавити годину, тобто на годину вперед перевести, або й перевести на годину назад в залежності від того, що потрібно зробити. Перший літній час запровадили в Україні на початку минулого століття. Мотивували максимально ефективним використанням світлового дня. З того часу переведення годинників стає причиною збоїв у чітко налагоджених системах, до прикладу, залізничних перевезень. Поезда, которые отправляются с конечных станций, станции оборотного состава, как правило, опаздывают на 1 час. Те поезда, которые отправляются уже после того, как стрелка перевелась, они идут в график. Запізнення на потяг – проблема, без якої важко уявити перехід на літній час. Але люди не встигають не лише на транспорт, а й на роботу, навчання та призначені зустрічі. Практично кожен може згадати подібний курйоз. Ну, один раз на екзамен спізнилася, тому що не перевела вчасно годинник, а так взагалі… Ну, я відмінниця була, тому обійшлося без жертв. Як обично, на роботу запізнююся, ми ж запізнюся, тільки під воротами постоїти, чи там під дверима. Таке буває всіх. Переведення годинників кожен переживає по-різному. Для повної адаптації до часових змін людині в середньому потрібно 3 тижні, кажуть медики. А от чотирилапим та крилатим придумані людьми умовності пояснити неможливо. Животные действительно предварительно перед этим, если знают, что будет, допустим, изменять временные показатели часов, то животные постепенно к этому приучают заблаговременно. Про доцільність переходу на літній час експерти сперечаються й досі. Погоджуються в одному – це шкодить здоров'ю. Переводити стрілки часомірів на годину вперед за останні кілька років відмовились 14 країн. Українські парламентарі намагалися це зробити двічі. Марно. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта».